от виходить. Де була база, все було очищено від фарби, повністю до металу. А сюди інше, тут таке ляття, що дуже глибокі раковини. І здирати все до металу не було сенсу, так прийти це все перешпакльовувати. Я тільки перешпакльовував ті місця, де були нацарапані різні букви, різні розміри. Ну, типу, всього, тут був Вася. Тут було таке глибоке 68 намальовано. Я зашпаклював. Цей низ був цей поцарапаний, я так розумію, заготовками. Оце перешпаклював, а все інше лишив так, як було. Так як під заводською шпакльовкою дуже глибокі раковини. Отак виходить. Ще трохи підсохне, можна би приступати до зборки. Чому малюю по частинах, а не весь на раз? Тому що малюю в розібраному вигляді. І мені просто-навсього бракне місця все підвішувати, все красити. Помалюю задню бабку, зберу і буду приступати до наступного. Стараюсь робити все гарно. Ті кнопки, я так розумію, вони взагалі безсмертні. Вони бувають пластмасові і алюмінієві. Оці алюмінієві. Досить якісно зроблені. Тут все вже підсихає. Так як це був лист, а не ліття, відповідно раковин нема, і я здирав все до металу. І вийшло доволі непогано. Отак воно виглядає. Ну, відповідно, це теж. Одним словом, все, що без раковин, все чистив до металу. Оригінальний розчинник від зебри. Додає певний блиск. Так що мені подобається. Багато відео є в Ютубі, як малюють станки в зібраному вигляді. І малюю так, що всі бірки закрашують, потім їх відмивають. Не розумію тих людей. Ліпше зробити раз, акуратно, потім мати спокій. І працювати буде приємно. І думаю, станок теж був довольний. Отак воно буде получатися. Все, народ. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Кому сподобалося, ставимо лайки. Чекаємо нові відео.